19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цього четверга, 30 травня. Окупанти 18 разів наступали на Покровському напрямку від початку доби. Бої тривають поблизу Новоолександрівки, повідомляють у Генеральному штабі. Ворог активізувався на Курахівському відтинку фронту. Там українські армійці придушили 15 атак. Збройні сили відбивають штурми в Красногорівці. Близько десятка зіткнень відбулося на Сіверському напрямку. Загарбники намагаються просунутися біля Роздолівки і Білогорівки. 8 разів окупанти наступали неподалік Андріївки. Успіху не мали. По Харківщині ворог випускає каби та некеровані ракети. Триває бойове зіткнення поблизу М'ясожарівки. Надуспішна риболовля на російського тунця в Криму. У ніч проти четверга там попрацювала українська розвідка. Завдяки морським дронам «Магура» вдалося потопити 2 транспортно-десантних катери типу «Тунець», ще 2 уражені. Ба більше, під вогневою атакою опинилася і Керченська паромна переправа, яка є чи не основною для військових вантажів росіян. Кримські гауляйтери знову кажуть, все, що летіло на півострів, збили, але російська пропаганда заявляє, що крім дронової атаки на тунців, ЗСУ ракетами потопили лотманський катер «Мічта» та пошкодили низку суден. Більше розповість Олена Рабінська. У ніч проти 30 травня в тимчасово окупованій Керчі пролунало, за різними підрахунками місцевих жителів, до 20 вибухів, повідомляють місцеві телеграм-канали. Користувачі пишуть, так гучно ще не було. Гауляйтери Криму, як завжди повідомляють, їхня система ППО збила 8 ракет «Атакамс» над акваторією Азовського моря і стільки ж безпілотників над Чорним морем. Так звані міністри окупованого Криму визнали атаку та додали. Уламками збитих ракет пошкоджені автомобільний та залізничний пороми. Буцімто лише скляні надбудови постраждали. Одначе роботу паромної переправи зупинили. Також про пошкодження 2 катерів додали. І нібито екіпаж не постраждав. Та зранку четверга українська розвідка усе розставила по своїх місцях. Це була робота ГУР, груп 13 із застосуванням дронів «Магура». Вогняна риболовля на тунця у Чорному морі у ніч на четвер стала надуспішною. Не виловили, а потопили 2 швидкісних транспортно-десантних катери типу КС-701 «Тунець». В головному управлінні розвідки додали, вдалася операція вкотре за допомогою українських ударних морських дронів «Магура V-5». Морські безпілотники атакували ворожі судна поблизу селища Чорноморське у Євпаторійському районі. Екіпажі намагалися відбити атаку, застосовували авіацію, стрілецьку зброю та артилерію, але безрезультатно. Катери цього типу сили оборони знищують не вперше. Востаннє тунця пустили на дно у вересні торік. Відпрацював ударний безпілотник «Байрактар». Експерти зазначають, нічна успішна атака у Керчі є надважливою, а особливо ураження паромної переправи. Бо ж саме нею росіяни доправляють більшість військових вантажів для війни проти України. Адже Керченський міст уже давно під пильним вогняним прицілом Сил оборони України. І це класно, це перша ласівка, далі буде. Ми так зациклені на Керченському мосту, на Кримському мосту, як росіяни його називають, на його знищенні від... Це дійсно важливо. Але ж росіяни логістику Криму здійснюють не тільки ним. Це і великими десантними кораблями, якими топами час від часу. А другий канал – це Керченська паромна переправа. І судячи по тому, де сьогодні гриміло, це головним об'єктом удару по Керчі був якраз порт Крим. Оптимістично російські брехуни там кажуть, що там та нічого, там пароми так трошечки скло побило. Це не значить, що це так і є, але і це значить, що паромна переправа на певний час виведена з ладу,
бо її робота призупинена. Загалом в ніч на 30 травня у Криму потопили чи пошкодили 4 катери, 2 пороми та лоцьманський катер «Мічта». 5 окупантів поранені, повідомляють місцеві телеграм-канали. Лише від початку 2024 року спецпідрозділ розвідки «Груп-13» за допомогою ударних морських дронів «Магура-V5» уже знищив низку російських суден. Ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезар Куніков», корвет Сергій Котов, швидкісний патрульний катер «Мангуст». Експерти переконані, далі буде більше. Олена Рибінська, 5 канал. На фронті загинула військовослужбовиця Ірина Цибох із позивним ЧК. Про це повідомили у медбатальйоні «Госпітальєри». Вона воювала на Харківському напрямку. Обставини загибелі не повідомляють. Відомо, що сталося це під час ротації. ЧК від 2015 року їздила на Донбас у складі госпітальєрів, а до повномасштабного вторгнення працювала над реформою Суспільного та знімала документальний фільм. Також Ірина Цибух отримала від президента орден «За заслуги». Брат загиблої опублікував її листа на випадок смерті. ЧК написала його ще у квітні торік під час перебування на Донеччині. Сьогодні усе позаду. Моє життя закінчилось, і мені важливо було пройти його гідно, бути чесною, доброю, люблячою людиною. Сьогодні ми працюємо для героїв, і це гарна змога підтвердити свої цінності, бути дійсно тою людиною. Дякую кожному, хто любив і підтримував мене. Не сумуйте за мною. Життя дуже коротке. Якщо воно продовжується після смерті, то побачимось. Щоб мати силу бути вільною людиною, треба бути сміливим. Бо тільки сміливі мають щастя. І краще вмерти біжучи, аніж жити гниючи. Перше судове засідання по суті. Районний суд Києва розглядає справу про загибель людей біля зачиненого укриття у Деснянському районі. Серед фігурантів – директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук, перша заступниця голови Деснянської РДА Ірина Алєксєєнко, директор медзакладу та його заступник. Під час слухання прокурор зачитав обвинувальний акт. Посадовців обвинувачують у службовій недбалості, через що трапилася трагедія. 1 червня – той рік. Тоді від уламків ракет загинули дві жінки та дитина, і ще 7 були поранені. За даними досудового розслідування, вони намагалися сховатися від ракет у підвальному приміщенні, однак двері укриття були зачинені. На засіданні були і потерпілі. Вони озвучили свої вимоги. Хочуть матеріального та морального відшкодування розміром понад 10 мільйонів гривень. Самі ж обвинувачені провини не визнають. Утім, якщо винуватись доведуть, їх можуть відправити за грати на строк до 5 років. Зважаючи на те, що їм інкримінована одну статтю, об'єктивна сторона, службова недбалість у кожного своя. Це неутримання в належному стані об'єкту цивільного захисту, безпосередньо приміщення лікарні. Це неорганізація і незабезпечення створення фонду захисних споруд на території району та міста відповідно. На даний час в судовому засіданні прокурором оголошено обвинувальний акт. Потерпілими оголошено цивільні позови, визначено порядок дослідження доказів. Данія дозволила Україні атакувати військові об'єкти на території Росії переданою зброєю. Про це заявив очільник данського МЗС Ларс Расмусен. Додав, що це частина самооборони України проти агресора. Питання розглядали тривалий час, дискусії точилися у комітеті парламенту. Нагадаю, Данія – одна із учасниць авіаційної коаліції для України. Разом із Нідерландами пообіцяла поставити Києву винищувачі F-16. Американські «Петріот» можуть збивати російські винищувачі та ракети над територією Росії. Щодо цього США дії України не обмежують. Принаймні, на таку позицію анонімного американського високопосадовця посилається видання «Washington Post». Згоди щодо інших видів озброєння поки немає. У Білому домі та уряді підтримують різні позиції. Найбільш активно займає держсекретар США Ентоні Блінкен. Вважає, що необхідно дозволити ЗСУ бити по Росії озброєнням США. Свою попередню думку змінив після візиту до Пекіну. Переконаний, що Росія та Китай становлять загрозу Європі. У Білому домі натомість більш стримані. Останні атаки українських дронів неабияк заворохобили адміністрацію президента США. Зокрема, удари по радіолокаційним станціям «Воронеж-М».
Попри це, Джо Байден не відкидає надання дозволу на удари по території РФ. «Нью-Йорк Таймс» пише, що це рішення дедалі ближче. Однак повного зняття мораторію точно не буде, заборона діятиме на удари вглиб Росії та щодо критичної інфраструктури. Натомість ЗСУ зможуть цілити по військових об'єктах, звідки Росія атакує Україну. Снаряди для ЗСУ за чеською ініціативою будуть вже у червні. Від початку наступного місяця українське військо отримуватиме від 50 до 100 тисяч великокаліберних снарядів щомісяця. Про це заявив глава чеського МЗС і низка інших високопосадовців. Міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський приймає у Празі неформальний саміт НАТО на рівні глав МЗС. Перед цим виступив на дискусії у Сенаті. Там закликав Альянс змінити стратегію щодо Росії, забути про обережний підхід, припинити боятися ескалації і скасувати заборону для України бити по військових цілях у Росії західною зброєю. Українці мужньо захищають свою батьківщину від щоденних жорстоких нападів Росії. І ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб допомогти їм. Їм потрібна наша зброя, і якнайшвидше. Саме в цьому полягає чеська ініціатива. Але, безумовно, потрібно зробити більше. Європа готова підтримати Україну, чого б це не коштувало. Я також радий за всю підтримку, яку надають Сполучені Штати після нещодавнього рішення про додатковий пакет допомоги в Конгресі. Кремль атакує демократії по всьому світу за допомогою кібервійни, пропаганди та операцій впливу. І цю небезпеку більше не можна недооцінювати. Колективна безпека – найкращий спосіб запобігти агресії. Принципи НАТО – найкращий для цього доказ. Про це зазначив секретар США, держсекретар США Антоні Блінкен. Із Молдови він приїхав до Чехії на дводенний неформальний саміт НАТО. Збираються міністри закордонних справ Альянсу. Перед цим засіданням Блінкен провів двосторонню зустріч зі своїм чеським колегою. Міністри підписали меморандум про посилення співпраці щодо протидії маніпулювання інформацією з боку іноземних держав. Це рамкова програма Держдепартаменту США. Її учасники погоджуються, що вплив іноземної пропаганди – це міжнародна загроза демократичним державам. Про російську загрозу і демократії, і майбутнім виборам до Європарламенту говорять дедалі більше у різних країнах. Так, саме в Чехії був зареєстрований новинний сайт Voice of Europe, який поширював російську пропаганду і дезінформацію, зокрема і щодо війни в Україні. Ми маємо більше шансів запобігти агресії і стримати її, коли об'єднані, коли працюємо разом. Базова передумова нашого альянсу – напад на одного є нападом на всіх. І це надпотужний сигнал потенційним агресорам. Якщо вони нападуть на одного з нас, їм доведеться спробувати подолати нас усіх. Чехія своїми діями, своїм лідерством справді дає життя і наповнює значущістю НАТО, додає сенсу колективній обороні. Це надсилає дуже потужний сигнал Європі і за її межами. З в'язниці на війну вже майже 800 засуджених умовно-достроково звільнені за рішенням суду та розпочали курс молодого бійця. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Колишні в'язнені перед відправленням на передову 2 місяці вчитимуться усіх необхідних навичок військової справи. Як відбувається рекрутинг засуджених? Що їх мотивує йти до війська і чому беруть не всіх? Ганна Рибалка поспілкувалася із в'язнями колонії, які написали заяви про готовність стати до лав армії. Тамас сидить за розбій. Його засудили до 8 років позбавлення волі. За ґратами він вже 5. Свій злочин описує філософськи, не вдаючись до подробиць. Мені тяжело, не такое нічого. Я нікому нічого плохого нічого не зробив. Просто так случилася ситуація, так. Не страждала нисколько, нічого. Такого страшного нічого не було. До Тамаза та його сусідів по камері в цю колонію приїхали військові. Кликали до війська. Вони прийшли, сказали, якщо є вам собственні желання, треба защитити. Чищать родина, от такий приходить в Україну. Я хочу їхати. Так. Та одного бажання замало. Хоч у Тамаза, за його словами, є військова освіта, та немає паспорта. Більше пощастило цьому парубку Віталію. Він вже став рекрутом і очікує на рішення суду про умовно-дострокове звільнення. Спочатку про це дізналися від начальника відділення. Він нам прийшов, сказав, що вступив в закон, в законну силу про мобілізацію зеків.
на наступний день чи через день приїхала вже військово-лікарська комісія. Чекали, поки приїдуть органи ТЦК, щоб з ними поспілкуватися, та представники військових бригад. Хлопця посадили на 7 років за розповсюдження наркотиків. За ґратами він має бути ще 4,5 роки. Каже, хоче підписати контракт і стати військовим. Попри те, що піти з війська зможе лише після закінчення війни. Мотивація, мабуть, була у кожного своя. Хтось хоче захищати державу. Хтось хоче захищати свою родину. Мати Віталія вибір сина не схвалила. Воліла, щоб він був за ґратами. Але через кілька днів змирилася з рішенням, каже засуджений. Вийти з зони хоче і Андрій. Але закон цього не дозволяє. Андрій засуджений за подвійне вбивство. Ну, в першу чергу, чисто з патріотичних цілей. Тобто, брати, як кожен чоловік повинен взяти пройти, блін, відстаювати свою державу, відстаювати свої права, також допомогти там іншим, не сидіти в острові, навіть не дивлячись на те, що в тюрмі. Стаття, за якою відбуває строк чоловік, не передбачає мобілізації до війська. Попри патріотичні заяви, чоловік залишиться в колонії ще на 9 років. Частина в'язнів з цього закладу вже написали заяву про бажання приєднатися до армії. У решти є перестороги. Багатьох побоювання, щоб вони не були, блін, як ізгоєм, що десь якось попадуть в окремий батальйон, блін, типу, що візьмуть, закриють. Там. Рекрутинг у цій колонії проводять різні підрозділи Сил оборони, зокрема, 5-та та 3-та окрема штурмові бригади. На даний час у нас створений спеціальний батальйон спеціального призначення. Для цього йде процес погодження командування, офіцерів, які там будуть проходити військову службу. Чекаємо на людей для того, щоб трохи допомогти з особовим складом. Закон передбачає, що до армії не братимуть осіб, які вчинили навмисне вбивство двох або більше людей. Вбивство з особливою жорстокістю або пов'язане зі зґвалтуванням, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом. Не братимуть у військо і тих, хто на підпитку скоїв аварію і вбив людей. Немає місця у силах оборони і топ-корупціонерам. У третій штурмовій кажуть, кого до себе не візьмуть за жодних обставин. Це зрадники України, це дійсно топ-корупціонери, особливо, які отримали свої вироки вже під час війни. Тобто мародерство. На тепер заяви на умовно-дострокове звільнення вже подали понад 4,5 тисячі в'язнів. Більшість із них пройшли військово-лікарську комісію. Менш як 10% визнані непридатними. 782 в'язні вже звільнені рішенням суду і направлені до Нацгвардії. У найближчі 2 місяці з них робитимуть бійців. Навчання буде ще не менше 2 місяці, тому вони точно будуть підготовленими, коли почнуть воювати. Які за рік очікування? Залежить від того, чим закінчаться зараз події, тому що чимало в'язнів дивляться, що відбудеться з першою хвилою, наскільки їх гарно тренуватимуть, наскільки буде соціальне забезпечення. Коротше кажучи, чи не стануть вони м'ясом на полі бою. Якщо ні, будуть ще бажаючі. Нині мова про окремі підрозділи. Такі вже створили в 3-й штурмовій та 5-й штурмовій бригадах. На тому, що не варто поєднувати тих, хто вийшов із в'язниці, до інших військових, наполягли Генштаб та Міноборони, кажуть в Мін'юсті. Водночас військові запевняють, для них рекрути з в'язниці – це такі самі мобілізовані, яких треба вчити з нуля. І почуття патріотизму є навіть тут, за колючим дротом. Частина засуджених в окремих виправних колоніях на такі бесіди приходить в футболках з патріотичним змістом, там, ну, зображеннями патріотичними. Ну, я навряд чи міг би таке уявити, що, скажімо, десь там в Російській Федерації засуджені, скажімо так, ставляться до своєї держави як до цінності. Для них держава – це жандарм з палкою. Це репресивна система в першу чергу. Це інституція, яка щодо них використовує силу примусу і мову примусу. А от наші засуджені, так, у багатьох засуджених воює брат, у багатьох засуджених воює батько. Спочатку повномасштабної війни в мене один взвод, це люди, які мали свого часу позбавлення волі. Ті, хто мали статтю за щось пов'язане з
фізичними нанесенням, скажімо так, травм, вони достатньо ефективно виконували завдання. Всі, хто сиділи по економічних питаннях, це люди, з якими служити неможливо. От шахраї роблять так, щоб, як кажуть, в військах станом словом зашаритися. Закон передбачає, мобілізовані засуджені отримуватимуть зарплатню, як і решта військових, але не матимуть права на відпустку. Їхня служба триватиме до завершення війни. Головна мотивація для тих, хто вже вийшов із тюрми і проходить курс молодого бійця, нагода виправитися і після багатьох років за ґратами повернутися додому не зеком, а військовим. Штурмовий батальйон. Ми! Команда! Команда! Слава Україні! Героям слава! Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал. Свято для книголюбів у Києві урочисто відкрили щорічний книжковий арсенал. Цей фестиваль збирає поціновувачів не лише літератури, а й кінематографу та музики. Що цікавого влаштували організатори цьогоріч, розпитаємо у кореспондентки «П'ятого» Марії Дрозд. Вона з нами наживо. І, Марія, вітаю. То знаю, що ти вперше на книжковому арсеналі. Розповідай, які враження. Яно, ну, хочу зізнатися, що насправді я на книжковому арсеналі вперше, чесно скажу, тому що за останні 5 років, які тільки не були виклики, не тільки організаторів, а у всієї країни, то пандемія і заборона проведення таких заходів в зв'язку з карантинними обмеженнями, то безпосередньо початок повномасштабного вторгнення. От і сьогодні самий початок також був тематичним. Само собою розпочали книжковий арсенал з подяки нашим військовим, завдяки яким зараз відбувається цей захід. І з особливостей, до речі, також організаторам вдалося встановити цілу стійку, де розмістили власне докази знищення нашої культури Російською Федерацією. Це були книжки з видавництва «Віват», яке просто вщент згоріло у Харкові під час атаки 23 травня. Буквально просто обуглені, згорівши книги були представлені прямо як, ну, як доказ злочинів Росії. І цьогорічна фокус-тема «Життя на межі» само собою доволі актуальна, тому що, я думаю, кожен українець чи не кожен день перебуває на межі. І давайте, власне, послухаємо від організаторів більше про цю фокус-тему і організацію книжкового арсеналу. Що переживає сьогодні кожен із нас, і видавець, і читач, і насамперед громадянин, це оце перебування на межі. Ми з Волонью дуже багато їздимо, вже більше ніж 2 роки, на прифронтовій території. І ми бачимо, власне, оцю всю реальність, яка є нашою спільною реальністю. Бачимо руйнування, бачимо страждання людей. І іншими словами, бачимо ту ціну, яку платить країна за те, щоб ми продовжували бути зараз з вами і продовжували розвивати. Цей фестиваль за 3,5 дні дасть нам всім з вами оцю підтримку, надію, цей додатковий ресурс, можливість побути разом, можливість розділити втрати, можливість посумувати, можливість згадати, можливість помріяти в кінці кінців. Цього року книжковий арсенал більший, ніж минулого. І цього року ми повернулись до нашого традиційного формату, коли книги представляють самі видавці на власних окремих стендах, а не в книгарнях, хоча книгарні так само представлені, оскільки вони є дуже важливою частиною книжкової екосистеми. На фестивалі, на цьому святі книг представлені абсолютно різні жанри. І насправді я навіть не можу передати, наскільки масштабність поєднана із затишком, тому що просто заходиш до цього приміщення і в повітрі запах оцих свіжого паперу. Я думаю, книголюби мене зрозуміють, наскільки це приємний запах. Шкода, що він не передається через камеру, бо він буквально усюди. І що, власне, відбувається на книжковому арсеналі, це не тільки продаж книг, це різноманітні лекції, це презентації нових книг, це можливість поспілкуватися з улюбленими авторами, це дискусії на соціально важливі теми. Також представлено багато дитячої літератури для майбутнього зростаючого покоління, яке, так мовити, буде відбудовувати Україну.
І ми поспілкувалися з відвідувачами. Всі насправді в заході багато людей зізнаються, що прийшли витратити сюди буквально останні кошти на книжки. Тож давайте послухаємо їх враження. Тому мені подобається. Особисто мені, я вже встигла книжечку придбати. Ну. А що за книга? А історія українського борщу від видавництва. Дуже раджу, до речі. Так. Дуже гарний мальопис. Атмосфера була неймовірно комфортна. Думаю, завтра буде більше різних подій, різних активностей. А сьогодні я витрачала всі гроші на книжки. До речі, так, я не просто розумієте. Просто багато це не всі ще в шопері. Дійсно подобається сама атмосфера. І от дійсно людей багато, і можливість прийняти в українську культуру. Насправді всім, хто хоче ще сюди потрапити, звичайно, що є така можливість, адже книжковий арсенал буде тривати до 2 червня, і різні локації, різні заходи будуть працювати тут з 10 ранку і майже там до 9 вечора. О, тому в будь-який зручний час, особливо на вихідних, я думаю, всі охочі можуть сюди прийти. От і у мене, Яно, станом на зараз це все. Я насправді ще не встигла придбати собі книжечку, але думаю, що після включення ми обов'язково це зробимо. Так, раджу знайти те, що шукаєш, ну, а можливо і те, що не шукаєш, а книжка сама тебе знайде. Дякую, Марія, за включення. Марія Дрозд із відкриття цьогорічного книжкового арсеналу. Попри все, книжковий арсенал відчиняє свої двері, має насичену програму, запрошує всіх. Жодних урочистостей у дніпропетровських школах третій рік поспіль скасовують учні святкування останнього дзвоника через можливі ворожі обстріли. Проте освітні заклади хочуть подарувати випускникам приємні спогади і проводять урочисту лінійку з урахуванням вимог безпеки. Як проводжали 11-класників у доросле майбутнє цього року, розповість Наталія Москаленко. Сьогодні одна з дніпровських шкіл сповнена усмішок та суму. У випускників останній шкільний дзвінок. Випускниця Софія каже, до цього дня готувалися ретельно. Найбільше хвилювалися, щоб не було повітряних тривог та обстрілів. Готувалися дуже довго, але сподіваємося, що зараз буде все добре. Щоб не було тривоги, тому що все зупиниться і ми підемо до бомбосховища. Для мене цей день я зачинила одну історію і відкрила для себе нову історію. Тобто університет. Я тепер не школярка, я тепер абітурієнтка. Учениця випускного класу Ксенія каже, останнім часом навчання давалося нелегко, зокрема через обстріли. Дівчина дуже нервувала та не могла зосередитися на уроках. Багато що надолужували самостійно. Навчання було набагато гірше і складніше, ніж коли ми ходили на очне і коли не було війни. Дуже багато знань було пропущено, але ми справились. Ті, хто ще вчора сиділи за партами, вже за крок до дорослого життя. Більшість уже визначилися з майбутніми професіями. Ксенія мріє стати економісткою та допомагати розвивати країну після перемоги. А от її однокласник Єгор ще зважує своє рішення в обранні фаху. За школою та однокласниками, каже юнак, сумуватиме. За друзями, за часами, які провів тут, то так. А як за навчанням, то не дуже. Не знаю, якось складно було, та ця війна, ще карантин, то воно було якось не дуже. До повномасштабного вторгнення учні випускних класів вітали на шкільному подвір'ї. Проте вже втретє задля безпеки урочистості відбуваються у стінах школи. Після святкової лінійки випускники рушають на завершальний шкільний урок. Він незвичний, а з батьками. Теплими спогадами і побажаннями діляться і ті, хто продовжував навчання дистанційно. Бо деякі однокласники виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення. Дякую вам, наші любі однокласники, за кожен день, що ви були з нами. Без вас наше життя було б набагато-багато більш скучним. Респект вам. Ми бажаємо кожному щастя та успіху в житті. Слава Україні! Грам слово. Олексій Олексійович – вчитель математики. Став класним керівником 11-го Б, коли учні були у 8-му класі. Згадує, той рік став останнім спокійним для навчання. Потім почалися випробування. Пандемія, карантин, війна, блекаути та обстріли. Зізнається, хотів би дати учням ще більше знань. Але останнім часом проводили уроки в бомбосховищі, можу тільки сказати, для себе.
себе. Дуже важливий момент. Дуже багато підготовки треба було підготувати урок таким чином. Ви ж не знаєте, коли буде оголошена тривога. Тому частково матеріал роздруковувався, і ми переходили туди. Або в телеграм-чаті викладаємо завдання і сидимо як ото з телефонами. Саме під час війни у школі почали застосовувати сучасні технології наповну. А коли були масштабні блекаути, то просто сиділи у бомбосховищі і розповідали різні історії. Соціальне спілкування теж додає сили і знань у час війни, каже класний керівник. Та попри труднощі з навчальним процесом, заклад став одним із найкращих серед STEM шкіл на Дніпропетровщині. Наша школа не виживає, а живе. Живе в важких умовах. Тому що школа знаходиться в досить критичному мікрорайоні, поруч важливі підприємства для нашої країни, і ворог постійно тримає під прицілом. Тому тут нам безпека наших учнів – це перш за все. Раніше у школі була дистанційка. Цей навчальний рік – перший, коли учні вийшли на очне навчання. У закладі облаштували укриття, де можуть сховатися чимало школярів, батьків та гостей. Тому й свята останнього дзвоника не захотіли позбавляти випускників. Адже цей день – один із найважливіших в їхньому житті, каже директор. Сьогоднішнє свято, воно у нас відбулось спокійно, тому що прикрила нас система протиповітряної оборони країни і зробила все, щоб дійсно в школах міста Дніпра відбулося це свято. Попереду у випускників національний мультипредметний тест. Пізніше вони отримають атестати і рушать у доросле життя. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Ну, а попереду в етері 5-го, продовження марафону «Незламна країна» вже за кілька хвилин побачимось.